Близько 360 тонн продовольчої пшениці було на складі, в який влучив калібр. Тут зберігалась продукція з усього колишнього Очаківського району. 90% підприємства знищено, тому для нас на сьогодні це значний урон, як в плані і робочих місць, так і в плані зберігання продукції. На підприємстві працювало близько 100 людей, нині до 30. Практично вся продукція, що вціліла, вивезена. Частково займаюся ремонтом, ми, як можемо, теж допомагаємо. Якщо є десь якісь фонди, профнастил завезли, там де яка продукція, пиломатеріали, допомагаємо підприємству. Працює соціальний магазин, він з понеділка по п'ятницю працює постійно. Соціальний магазин в одному із приміщень Очаківського хлібоприймального підприємства відкрили після початку повномасштабного вторгнення. У вересні вибуховою хвилею пошкодило і це приміщення. Втім, його відремонтували. Люди люблять більше Очаківський хліб, ніж Ніколаївський. Ну, тому що пенсія 2 тисячі на двох. І от, читайте, з кожну копійку. Здесь только хліб покупаєте? Ні, чому? Сахар здесь є. Масло. Масло, все, мука. Мука, дуже дешевая мука, намного дешевле. Все дешевле. Протягом дня в магазині закуповується близько 100 людей. Покупають почти все, беруть постійно, регулярно, особливо хліб. Хліб у нас дешевий, город зробив по 10 гривень, був по 7, ще дешевле. Чаще всего беруть сахар, соль. Масло, гречку очень хорошо берут. Сколько коштует гречка? Гречка стоит 54 гривны. Вот ценники. Все ценники на столе, люди все видят. Магазин орієнтовано на пенсіонерів, людей з інвалідністю, багатодітні родини тощо. Валентина Гурова, Юрій Роденко, Суспільне новини, Миколаївщина.